Єгоре, наскільки складним цей матч вийшов для вашої команди? Я думаю, по грі було видно, що матч був складний, тому що ми програвали 1-0. Ну, добре вийшло відігратися, вигравали 2-1 і в кінці пропустили. Тяжкий матч був, тяжкий на емоції. Ну, ми зробимо висновки і будемо рухатися далі. А як відобразилася повітряна тривога та що робили в перерві? Можливо, в перерві тренерський штаб проводив якусь міні-теорію? Так, в перерві у нас була теорія, нам тренерський склад наголосив на моментах, які нам треба змінити в грі, що ми вийшли і зробили, і за 5 хвилин забили гол, зрівняли рахунок. Як довелося перебудувати гру після вилучення Тейлора? Вийшло непогано, я рахую, тому що ми забили гол, 2-1 вигравали, але в кінці пропустили. Я думаю, що ми навіть в меншинстві непогано грали. Але наскільки було складно грати в меншості проти такої команди, як Олександрія? В меншості завжди складно грати, нема різниці проти якої команди, але я думаю, що ми навіть в меншості грали непогано і забили гол в меншості. Тому я думаю, ми справились непогано, але рахунок на табло, як то говорять, і будемо аналізувати і рухатись далі. Як позначиться цей матч на підготовці до майбутньої гри з Лейпцигом? Фізично, так, була тяжка гра, морально теж, але я думаю, ми будемо готові до гри з Лейпцигом, тому що це вже наступна гра, і ми вже думаємо тільки про неї.